Доброго дня, шановні українці! Доброго дня, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Ір Швець. Учора вечором в 23.30. Уже не вечором, а вже вночі 8.09.2024 року. В Лубнах, в місті Лубнах Полтавської області. Чоловік кинув у натовп бойову гранату. Біля дверей місцевого маркету зібралися люди, які виходили з дверей, і в цей час чоловік кинув натовп бойову гранату. Троє потерпілих, троє пострадавших. Ну а чоловіка знайшли неподалік супермаркету мертвого. Поліція розслідує цей факт по двом статтям кримінального кодексу. Це вже не перший випадок у цьому році, коли люди використовують гранати як аргумент у суперечках, як взагалі мене дивує, чому людина використала гранату, чому вона кинула в натовп, в якому стані вона знаходилась? Хто був цей 53-літній чоловік? Але. Проблема в тому, що на руках українців є від 2 до 2,5 мільйонів стволів незареєстрованої зброї, це зі слів західних експертів. А кількість зброї постійно збільшується, тому що збройовий нелегальний бізнес в Україні є одним з самих найдохідніших і процвітає. Звичайно, з дахом, з дахом верхніх, з дахом головатих. З дахом силовиків, з вами український історик та журналіст Єршвець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі!